Миколаєві надійшло повідомлення про замінування всіх шкіл міста та ринку «Колос». У Миколаєві відкрили цикл виставок «Легенди Миколаєва». Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Близько 8 години ранку на пошту Державної служби з надзвичайної ситуації надійшло повідомлення про замінування всіх шкіл Миколаєва, говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. О 9:40 повідомили про замінування ринку «Колос». Станом на 11 годину на ринку «Колос» перевірка не відбувається. Ганна Білак, продавчиня магазину дитячих товарів, каже, працює з 9 години ранку. Повідомлень про замінування не чула. Не було ні машини МНС, ні поліцейських, нікого не було. Напевно, це лише чутки. Чесно, ми вже втомилися від цього. В нас дитина в садочку і вже багато разів повторювалися такі ситуації стосовно мінувань. Але все добре, ніяких бомб ніде не знаходили, так як і в лікарнях. Звісно, люди від цього втомилися і їх можна зрозуміти. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта каже, станом на 12-ту годину перевірка триває в школах. Наразі ця інформація перевіряється, поліцейські обстежують всі школи. Рішення щодо евакуації учнів приймає дирекція школи. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Надалі триває перевірка навчальних закладів. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 2,5 місяці не отримують заробітну плату. Сума боргу – 16 мільйонів гривень. Про це повідомив директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов під час прес-конференції. Дмитро Саланіна, начальник теплового району номер 5, працює на підприємстві 40 років. Востаннє заробітну плату чоловік отримав 29 листопада, і це за вересень. Напружений стан. Люди готові навіть покинути роботу, хоча ми розуміємо, що цього робити не можна. На наше підприємство ніхто не звертає увагу. Раніше у мене працювало в районі 30 слюсарів, зараз залишилось 15. Люди в основному пенсійного віку та передпенсійного. Молоді практично немає. Ніхто, на жаль, не хоче йти на підприємство працювати через затримку заробітної плати. Бригадир Олег Брусиловський працює в котельному залі першого теплового району з 1994 року. Каже, якщо найближчим часом не виплатять заробітну плату, з підприємства підуть спеціалісти і працювати буде нікому. З вересня затримка заробітної плати, тобто працівники працюють, подають тепло, натомість ми не отримуємо нічого. Новий рік, люди без грошей сидять. Якщо почнуть йти оператори, почнуть йти слюсарі, зупиниться місто, розумієте? Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, проблема із невиплатою заробітної почалася ще в 2013 році. Тоді востаннє коригувався тариф на підприємстві. Ми там виплачуємо потихеньку. Минулого тижня виплатили частину, порядка 10% місячного фонду. Завтра планую виплатити 10%, але це не змінює ситуацію. З 1 січня 2019 року у нас звільнилося 102 людини. За жовтень місяць звільнилося 16 людей. Тобто це ті люди, які унікальні фахівці. Станом на 1 листопада борг населення перед підприємством становить 71 мільйон 162 тисячі 342 гривні. Нагадаємо, 21 жовтня під час чергової 56-ї сесії міської ради депутати виділили «Миколаївоблтеплоенерго» 19,8 мільйонів на погашення боргів. Але цієї суми недостатньо. Потрібно ще 16 мільйонів гривень, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили цикл виставок «Легенди Миколаєва». Розпочали збіркою робіт художника Анатолія Завгороднього «Геній морської стихії». Євген Берест, житель Миколаєва, розповідає, давно цікавиться художнім напрямком. На виставку прийшов за порадою свого вчителя. Ділиться враженнями від картин. Там не сильно така велика деталізація. На деяких картинах є люди, але в них не показані дуже чітко лиця, але вони захоплюють. Вони дуже мені сподобались тим, що у них дуже зсахмільні пропорції. 27 серпня 2009-го у віці 80 років Анатолій Завгородній помер. Захід приурочили до 90-річчя митця. Частину робіт, представлених на виставці, надала музею дочка художника Ганна Завгородня.
Тут 25 картин, вдома ще багато. Тут 25 картин, вдома ще багато. Хоча після його смерті дуже багато галерей зверталися і викупили більше 200 картин. Ще біля такої кількості залишилися вдома. Ганна Завгородня говорить, пам'ятає перші творчі кроки батька. Я пам'ятаю, що починав, коли я вже... Я пам'ятаю, коли я вже з'явилася, коли моя пам'ять. Була художня майстерня на нинішній Спаській. Тоді вулиця Свердлова, біля Каштанового скверу. Потім його прийняли, одного з, власне. Він перший був з миколаївських майстерень, прийнятий до Союзу художників ще в 70-х роках. На виставці представлено 48 робіт, каже директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Русляков. Ну чому зараз, по-перше, тому що в грудні виповнюється 90 років від дня народження митця. Потім тому, що це людина, ну можна дійсно казати, легендарна для нашого міста, для нашої художньої Миколаївщини, тому що він присвятив все своє, всю свою творчість, все своє життя відображенню нашої сутності, кораблебудівного краю, моря, моряків, видатних кораблів, які зі стопілів наших заводів сходили. За словами директора Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергія Рослякова, виставка Анатолія Завгороднього «Геній морської стихії» триватиме більше місяця, після чого планують продовжити цикл «Легенди Миколаєва». Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.